Сьогодні люди, країна обирає, не багато чого обирає. Сьогодні вербна неділя, коли люди в церкві молилися Богу, хотіли, щоб їх всі вибачили в стрічці Facebook, де вони нагрішили. Після того ми обираємо до 8 години вечора президента. А напевно, саме така весела подія, яка сьогодні буде, це «Голос країни», суперфінал, де четверо учасників будуть змагатися, битися за титул, який їх зробить відомими принаймні на один рік. Це вже перевірено, тому тут за лаштунками дуже цікаві люди позбиралися. Всіх малюють, фарбують. Тут можете побачити хлопів, які будуть сьогодні на сцені полюбе. Напевно, вони виступають якимись вікінгами. Будуть усіх там бити, рвати. Насправді все дуже нормально. Життя прекрасне, а він самий моцний, здоровий. Походу їсть брендзю, п'є козяче молоко, і він молодець. Тут іще можна побачити таких людей, які ведучі. Дуже one place one. А та пані Закарпатська завжди робить класні прически. По 100 євро для невести, інформація на правах реклами. Ну і слава Богу, що не видно. Ну, мого виступу ви тут не побачите, тому що мене зрубали, я не зірка першої величини, а десь третьої, четвертої. Тому всі вирішили, що я недостойний, але я думаю, що все буде добре. Пройде дуже небагато часу, коли вже будуть всі запрошувати за серйозні бабки. Та. Тут пані Гузьо, сама кльова дівчонка, яка може замочити любого політика, за кого б він там не голосував, але вона класна. Привіт, друзі, дівчонка, привіт. Дівчонка, Західна Україна. За Оксану Муху в прямому ефірі «Голос України». Але Іван трошки перебільшує. І не забудьте за Віку Олійник також голосувати. Іван трошки перебільшує. Щось мої потуги в інтернеті не дуже допомогли сьогодні діючому президенту. Ну так, ну не допомогли. Дасть Бог, поможу через 5 років. Тому дякуємо тобі. Бай-бай. Привіт, народ! У вас теж прямий ефір, так? А я вас знаю. Два прямих ефіри. А це мої студенти. Що, серйозно? Ви мої студенти? Так. Я не видів. Але ми не ваші студенти, але... Спаси Господи. Да, це значить перша, друга група, які не були на парі. І де ви були? Ми були на «Голосі країни». Ага, молодці. А можете передати привіт абітурієнтам? Перше, привіт. Абітурієнти, будьте впевнені в тому, що наш університет культури самий кльовий у світі. Це я не перебільшу, тому що я вже там 3 рази вивчуся, вже там працюю і скоро відти піду на пенсію, так що все буде класно. Дякую. Культура не халтура, ось так. Ну і тут майбутня Тіна Кароль. Майбутня Тіна Кароль, подивіться на неї. Тіна Кароль теж колись була з довгим волоссям, але потім пострилася, вийшла заміж. І забула сплатити всі податки до бюджету України, так. Але пані Пісарцова, вона дуже серйозна. Енестеща. А це самий класний барабанщик, який грає на турецьких інструментах. Всім привіт. Ну, коротше, тут можна побачити. Тут, коротше, Тіну Кароль всі там оберігають, не пускають, коротше. Пилипець, повний капець, да. Ну і тут за лаштунками, де є фотозона, можна побачити гарних артистів. І це наша Вікторія Олійник, сама класна! Вікуся, ти в прямому ефірі, що скажеш Україні? Голосуйте за номером 2 і все буде кльово. Я восьмий номер, восьмий. Сьогодні восьмий, так. Восьмий номер мій не змінюється. А що ти писала 2? Це були здогадки. От... Але тому не переплутайте, не все, Віка, переплутайте. Віка наша Віка, все. Хто не за нас, тот проти нас, все, люди добрі. Віка зможе. З Богом, Віка. Удачки тобі, Золота. Дякую. Це капець. Можна побути? Бляха-муха, то капець, то капець-пець. І тут можна увидіти альфа-самця української естради. Це дуже крутий чувак, перехожу на його камеру. Ось.
ну для це для тебе важливо, а для і для учасників важливо. Я цей етап пройшов десь років 15 тому. Але мені, знаєш що, якщо розподіляти поміж учасниками, я би поділив би так. Хату віддав би муки. Дівчинки Монатіка я віддав би лайки. Хаяти. Я би віддав готель Хаят. А моїй дівчинці віддав би перемогу. Йой, Потапе! Я думаю, ефектно закінчив. Бен! Все. Коротше, Сись Вуйкосів познає, слава Богу. Він, як завжди, дуже крутий, а це Сергій Костецький. Дуже мега крутий наш співак, танцівник. Він такий, що просто капець. А Сережа учасник цього голосу. Ванька би. Його більше тепер пам'ять. Тут теж би вжарив. Не тільки бабушки пам'ять тепер, розумієш, бабусі, розвідьонки і діти. А Сережку люблять усі, да. Не відбирай хліб. Особливо Ірка, особливо Ірка любить його. Кажуть, да, що Вінник взнає по вокзалам, не по надписам, а по бабулькам, які там по вокзалу ходять. А представляєш, якби президент і пішов в Вінник? То б всі за нього проголосували, щось тебе. О, гарно виглядаєш. Тепер ти гарно виглядаєш. А я так собі, бо я дуже темний. Хто нас дивиться, хто до нас хоче доєднатися. Та приєднуйтесь, люди. Да, слідкуйте за нашими новинами, будемо викладати сьогодні цікаве шоу. Потап уже врізав по ходу. Дуже веселий чувак. Він завжди веселий, і сьогодні гарно з ним поспілкувалися. І без того, без врізать. Так, без врізать. Ну так, да, в нас люди не п'ють в Україні, в нас не знати, як діти з'являються в світі, розумієш? Я задумався, щоб Ксіною Карольс фоткатися, бо просто так підійти неможливо, як то є. Знаєш, яка там проблема? Там є Паша. От з Пашою я домовився. Тобто з Пашою ліпше не домовляйся, бо тебе Юрка кине. Я нормально домовився, як Паш, ну, пожалуйста. Вже три рази, вже багато. Молодець, Сережка! Дякую! Ну що, друзі, Голос країни вже скоро стартує у прямому ефірі. Сьогодні ефір вийде о 9:30, 21:30. Але все то є нормально. Все то є нормально. Самий класний композитор Руслан. Окей. Бонасера, бонасера. Бонапеті. Всі тут шанувальники, Тіни Кароль ждуть. Підждіть. Може Тіна вам і дасться автограф, ну то така штука. Тут непонятно, хто за кого боліває, але запал серйозний, люди. Включайте телеки о 21:30 і все буде добре. Настане, дасть Бог, 22 квітня і всі будуть щасливі. Тому будьте чемними, успішними і не переключайтеся. Завжди знайте, що життя прекрасне. Без будь-якої політики. Головне працювати, народжувати дітей, а все інше збудеться. Па-па, до зустрічі, ще побачимось.